Ми тут маємо третє пленарне засідання першої сесії Волинської міської ради восьмого скликання. Значить, між другим і третім пленарним засіданням у нас відбулася консультація голови із політичними силами, з фракціями, з керівниками фракцій. Було проведено два раунди переговорів, щоб ми могли знайти порозуміння і все ж таки почати запустити роботу нашої ради і її виконавчих структур. На жаль, не всі питання можна було узгодити. Поки що ми не дійшли згоди до деяких принципових питань. Найперше, я хочу сказати, що я як голова пропонував і пропоную зараз на посаду трьох заступників політичні сили, в першу чергу це та коаліція, яку там основою є Європейська солідарність, пропонували мені запропонувати ще одного заступника четвертого, але кандидатуру, яку відверто не може бути мною подана. Я, ідучи на поступки, навіть не то, що йдучи на поступки, шукаючи компромісу і добра для громади, готовий запропонувати, окрім трьох кандидатів, яких я пропоную на заступників, також четвертого, і це я говорив на консультації з політичними силами, це кандидатура Віктора Івановича Гошили. Оскільки ми не зійшлися, власне, на питання кандидатури секретаря і заступника, як крок на зустріч, як таку мою публічну добру волю знайти порозуміння, я буду пропонувати Віктору Івановичу, якщо він, звичайно, погодиться, аби він зайняв таку високу посаду заступника міського голови. Я сподіваюся, ми в цьому порозуміння знайдемо. Також ми не знайшли повністю порозуміння щодо складу постійних комісій міської ради. Тому у порядку денному, який розданий зараз депутатам, він складається в тих двох блоків. Перший блок – це такі питання, які життєво необхідні зараз нам прийняти, аби ми запустили роботу ради, сформували виконавчу структуру, виконком, прийняли питання про реорганізацію, про приєднання сільських рад, про приєднання всіх наших установ шкільних, культурних і решти, щоб наші всі бюджетні працівники, освітяни, працівники всіх бюджетних сфер могли отримувати з 1 січня заробітну плату. Ці питання – це перший блок. І другий блок, власне, ті політичні, які ми поки що не узгодили до кінця, я буду пропонувати депутатам, просити, щоб ми зробили перерву, хоча б на годину часу, аби ми знайшли по них порозуміння. Третій, скажімо, блок питань, по якому ще не знайшли порозуміння, це по питанню старост, взагалі кількості округів, їх конфігурації, проєкті рішення по старостинських округах. У нас є три старостинські округи. Категоричне несприйняття є, або нерозуміння депутатів такого. Я це відчуваю, я це бачив із тієї ситуації, яка була на переговорах. Інша є пропозиція, щоб ми в кожному селі призначали старосту. Ну, мені здається, це також дивна позиція. Я би пропонував шукати все ж таки компроміси, зійтися на 10-11 округах,
і це може бути прийнятно для всіх. Але ще раз кажу, я буду просити і пропоную зараз, аби ми це розглянули після перерви. А ті питання життєво необхідні розглянули до перерви. Шановний пане голово, шановні депутати, присутні, депутати обласної ради. Я сьогодні хочу звернутися до вас, власне, до початку вашої роботи по суті. Як керівник виконавчої гілки влади в районі, як громадянин, з тим, що ви знаєте, у нас відбулися вибори, 25 жовтня у нас відбулися вибори. Наші жителі нашої громади зробили свій вибір. Дякуючи цьому вибору, сьогодні всі обрані як депутати, так і голова, є присутні в даному залі. Обираючи своїх представників, громада і кожен житель громади мали на меті, щоб здійснювалися реформи і приймалися ті рішення, які є життєво необхідні для нашої громади. Зокрема, це і прийняття бюджету, а також інших питань, і частина з яких є включені в сьогоднішній порядок денний. Я закликаю вас всіх, я знаю, кожен з вас є розумний, кожен з вас є, дехто з вас є не перший раз вже депутатом, але сьогодні я закликаю і до мудрості. Прошу скористатися і вашими повноваженнями, якщо вам потрібно, і ви маєте право вносити пропозиції, вносити зміни до запропонованих порядку денного чи до інших питань. Але громада очікує прийняття рішень. Я прошу і голову, і прошу депутатів пропрацювати сьогодні таким чином, щоб ті рішення, які мають бути прийняті, щоб вони були прийняті. Ви знаєте, що в нас закінчується рік до 25 числа поточного місяця має бути прийнятий бюджет. Оскільки 25 припадає на святковий день, останній робочий день є 24 числа. Закликаю всіх до плідної співпраці і хай їм в цьому допоможе Господь. Дякую. Вашій увазі пропонуються кандидатури на посади заступників міського голови. У нас в структурі, як я вже сказав перед розглядом порядку денного, є 4 посади заступників міського голови. Зараз пропонується вашій увазі 3 заступники, одна кандидатура, одна посада залишається вакантною. Троє людей, яких я подаю на посаду заступників, написали відповідні заяви Донецькому міському голові на згоду щодо внесення їх кандидатур на розгляд Донецької міської ради. Представляю вам, шановні колеги депутати, першу кандидатуру на посаду заступника. Це Ісайчук Роман Володимирович, якого ви більшість з вас знає. Коротенько про освіту скажу, про освіту, про трудову діяльність, про ті здобутки, які були цього кандидата. Під час наших консультацій з керівниками фракцій вони мали можливість спілкуватися з тими кандидатами, всіма трьома, задати їм запитання, які хотіли. Також була пропозиція, щоб фракції, не тільки керівники, і фракції зустрілись із кандидатами на заступників. Ну, я так розумію, що не було потреби, але всі керівники фракції могли свої питання задати і почути. По освіті Романа Володимировича, освіта вища, 2000-2006 рік, навчання в Інституті підприємництва та перспективних технологій при Національному університеті Львівська політехніка, отримав диплом бакалавра за спеціальністю економіка і підприємництво. З 2006 по 2007 рік отримав диплом спеціаліста за спеціальністю фінансів в цьому ж інституті. 2018-2019 рік закінчив Львівський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президенті України.
спеціальність публічне управління та адміністрування диплом магістра. Трудова діяльність 6 по 2006 по 2008 рік. Укрексельбанк, фахівець середнього та малого бізнесу з 2008 по 2010 керував відділенням «Партпромінгазбанк» 2010 по 2018 рік. Працював в органах місцевого самоврядування, був сільським головою в Новоселовській сільській раді Долинського району. У 2019 році був першим заступником голови селищної ради у Вигляді. По громадській діяльності з 2013 по 2018 рік голова Асоціації сільських голів Долинського району і з 2015 по 2018 голова Асоціації молодих сільських голів Івано-Франківської області. Я знаю Романа Володимировича не перший день і не перший рік, вже десяток років. І я переконаний, що своїм досвідом, своїм фахом він зможе якісно реалізувати цю програму і ті завдання міського голови, з якими він переміг на виборки. Він буде займатися в першу чергу зараз економічним блоком, а також як фахівець місцевого самоврядування, як голова асоціації, з яких голів буде відповідати за наші села. До нас доєдналося багато сіл, і я переконаний, що Роман Володимирович якісно зможе вирішити всі завдання, всі багато завдань, які стоять зараз перед селами. Тому перша кандидатура – це Ісичук Роман Володимирович. Наступна. Комунальна, скажімо так, сфера. Я пропоную заступнику міського голови обрати Курташа Андрія Арестовича. Народився 5 лютого 1976 року в місті Долина. Закінчив Івано-Франківський державний технічний університет нафти і газу. Спеціальність проєктування, спорудження та експлуатація нафтогазопроводів, нафтогазосховищ, нафтобаз. Трудовий шлях свій почав на газопроводному заводі нашому. Пройшов шлях від слюсаря 4-го розряду. Дільниці парового постачання, згодом працював майстром ремонтно-механічної майстерні. З 2003 року призначений начальником проєктно-кошторисної групи. Після реорганізації працював провідним інженером-конструктором у відділі капітального будівництва. З 2017 року працює старшим інженером-механіком. Очолює механічний напрямок у службі технічних сервісів заводів. Також займається супроводом проєктно-кошторисних робіт та координацією виконання заходів з технічного переоснащення, ремонтно-будівельних робіт, реалізації інвестиційних проєктів, структурних підрозділах Долинського газопереробного заводу. Достойна кандидатура. Я переконаний, що з комунальною сферою Андрій Арестович знайомий і по своєму досвіду роботи і зможе якісно виконувати ті завдання і вирішувати ті проблеми, виклики, які стоять зараз перед комунальною сферою нашої громади. Наступна кандидатура, яку ви всі дуже добре знаєте, це наша колега-депутат Шевченко Алла Вікторівна, яка очолить, ну, скажімо так, гуманітарний блок, освіта, культура, медицина. Алла Вікторівна працює директором наукового ліцею-інтернату вже багато років.
закінчив Дрогобицький педагогічний університет імені Івана Франка, депутат Долинської міської ради 5-го і 7-го скликання, член виконкому нашої міської ради 7-го скликання. Працював секретарем земельної комісії, членом Ради просвіти, випускниця програми «Відкритий світ» посольства Сполучених Штатів. Також має багато реалізованих проєктів, зокрема, це здорове середовище на молоді, проєкт корпусу миру Сполучених Штатів. Проєкт «Кожна краплина» має значення Організації Об'єднаних Націй. Профілактика шкідливих звичок серед молоді, це проєкт Долинської міської ради, свідомий простір, проєкт корпусу миру Сполучених Штатів, демократична школа, створено музей революції гідності, ну і так далі. Багато не буду говорити, ви її чудово знаєте, її роботу, її досягнення, її характер і твердість. І я переконаний, що ті питання і ті проблеми, які в нас зараз є у світі, ви про них добре знаєте, також в медицині, але Вікторівна зможе вирішити разом з нами усіма. Тому, шановні колеги депутати, я пропоную цих трьох кандидатів затвердити на посади заступників міського голови. За 15 рішення не прийнято. Ну, я так розумію, що у нас не може бути створений виконавчий комітет після такого голосування. Відповідна робота ради не може бути допущена. Після цього голосування я не бачу сенсу далі продовжувати нашу роботу в такому руслі. Мені прикро, що більшість депутатів зайняла таку деструктивну позицію. Я оголошую перерву в роботі. Богдан Євгенович, будь ласка. Чесно речі, сьогоднішнє пленарне засідання, бачу, буде відображатися як попередньо. Я б хотів сьогодні звернутися до всіх депутатів. Шановні, ми бачимо, які виклики сьогодні стоять перед суспільством, тим більше перед районом. На завершенні 2020 рік складний. Ми вже практично місяць з лишнім топчемося над тим, щоб виконавчу владу створити у громаді, які потрібно вирішувати нагальні питання. Ми сьогодні знаходимося у холодному залі. Якщо далі будемо так продовжувати, напевно, з нового року не то, що тепла повноцінного не буде, а напевно, електроенергії не буде. І так практично по всіх закладах освіти, медицини, культури, інших бюджетних організацій. Тому що потрібно, ви всі знаєте, вже провести тендера, договори на закупівлю газу, електроенергії, води, відведення. І інші питання. Я звертаюся до тих депутатів, які не хочуть підтримати пропозиції голови. Ну, є всенародно обраний голова. Він же ж повинен виконувати ті функції, які покладені на голову і на виконавчу владу. Він пропонує заступників. Так завжди було і так є. І буде так. І буде, напевно. Але я хочу, щоб ми з розумінням поставилися до того. Є досить конфлікт сьогодні у нас у Раді. Питання секретаря про те, як буде. І поставили, як кажуть, у заложники всіх депутатів і всю громаду, можна сказати, Долинця. В той же час є досить хороший варіант, кращого нема. Є два чоловіки, які претендують, давайте відкрито говорити. Віктор Іванович Гошилик, Михнич, Роман Володимирович. І в той же час для них є дві посади.
секретаря і заступника. Ну невже треба добре не знати математику, як розділити ці дві посади? Шановні, та ви ж два їх. Та візьміть, не складіть у усіх депутатів у якусь ситуацію незрозумілу голову. Зустріньтеся, візьміть чарки і пийте, доки кому вистачить і хто визначиться буде краще. А як інакше? Тому що прийде така ситуація, що не буде з двох вибирати, а можливо комусь і не хватить якоїсь посади. Друге питання. Старостинських округів. Без сумніву, це виконавча влада на місцях, де потрібно вирішувати сьогодні. Ці, все, напевно, кожному зрозуміло. І я би хотів, щоб ми повернулися до питання заступників, щоб не топталися на місці, а все-таки дати можливість людям працювати. Тому що це вимагає весь ОТГ, всі виборці наші і чекають від нас конструктивної роботи. Ми вже, от промисловики, другий раз приходимо, бачачи цю ситуацію, якось незрозуміло для нас. І для мене, який на цій трибуні був попередній раз 15 років назад, також був зал наповнений людьми. Була конструктивна робота. Хочемо заслухати, заслухаємо. Але рішаємо ці питання. Це ж не можна тягнути. Я дякую вам і прошу повернутися до цього питання і все-таки визначатися. Дякую. Шановні депутати, 25 жовтня Долинська громада, зокрема освітяни, уповноважили вас представляти її інтереси в місцевих органах виконавчої влади. Ви свідомо взяли на себе ці обов'язки. Зважаючи на ситуацію, що склалася в нашій державі, новообраний депутатський корпус Долинської ОТГ зобов'язаний ефективно працювати, приймати рішення, що сприятимуть вирішенню нагальних проблем та розвитку нашої громади. Педагоги Долинщини не байдужі до подій, які відбуваються в громаді, слідкують за засіданнями новообраних депутатів Долинської ОТГ. Після попереднього засідання стало очевидним те, і після початку сьогоднішнього засідання, що амбіції та приватні інтереси окремих депутатів переважають над обов'язками, якими наділили їх виборці для представлення інтересів громади. Сьогодні освітяни нашого краю звертаються до вас із вимогою виконувати обов'язки, покладені виборцями, не перешкоджати роботі новообраного голови, дати можливість сформувати команду для подальшого вирішення проблем громади. Однією із таких проблем на сьогодні є вчасна та в повному обсязі виплата зарплати педагогам Долинщини. І кожен із нинішніх депутатів Долинської ОТГ зобов'язаний працювати для громади, для її розвитку. Ну і звісно, бути гідним званням депутата нашої громади, Донецької ОТГ. Я трішечки візьму доповнення, шановні голови. Шановні депутати, як ви бачите, сьогодні в залі є представники громади майже з кожних сіл і долини. Тому я маю таке уповноваження від громади і від громадських організацій звернутися до вас теж із таким зверненням. Всі знаєте, які ви обіцянки давали, коли війшли. Ми зробимо, ми знаємо, ми надіємося, ми сподіваємося, що ви проголосуєте, що громада і зробила. Є наш новообраний депутат, є новий склад депутатського корпусу. Так от, громада і члени громадських організацій Донецького району сподіваються, що ви ці обіцянки будете виконувати своєю честю і гідністю. Тому громада сьогодні, от яка сидить гарно, культурно, сподівається на конструктивну і плідну роботу, що сьогодні ви проголосуєте за ті рішення, які є нагальні для громади, діяльності і її життя. Ми вибрали собі президента і вибрали монобільшість у Верховній Раді.
яка руйнує нашу державу. Ми вибрали депутатський корпус у нашій громаді, яка руйнує роботу нашої міської новообраної влади. Спам'ятайтесь, я людина хвора, дуже розхвилювався, я не можу більше бути тут присутній. Спам'ятайтеся, прошу вас. Сказав голова, що тут деструктивні питання піднімаються. Ні, то не деструкція, то абсолютно повна обструкція. Спам'ятайтеся, ще раз прошу. Депутати, ми звертаємося до вас. Я являлася депутатом цього скликання. Вирішували тут дуже багато питань, і серед вас залишилися ті самі особи, які були депутати. Подумайте, що ви робите. Перш за все, ви кожен, так як я прийшла на першу сесію, я побачила, що ви собі смієтеся, але то не до сміху. Подумайте про наших дітей, які ходять в школу, які ходять в садочок, люди, які лежать в лікарні. Перш за все, слухайте, зима на дворі, що ви собі думаєте? Сміх сміхом, але якщо ви ці всі люди прийдуть сюди до вас, то тоді буде не сміх. Повірте мені. Ви нас поставили, щоб ми захищали вас. Що ви зараз відомляєте? Ви зараз лишили дітей ветеранів без подарунку. Ви зараз лишите ветеранів без медицини. Ви задумайтеся, чи ви хочете, щоб ветерани сюди прийшли і перекрили, і ви звідси не вийдете, поки не приймете те, що нам треба. Ви цього хочете? Де вам це зараз поставити? Це було в 4-му році. Ми перекрили, громада перекрила сесію, і вони прийняли то, щоб було при помаранчі ж вулиці. До цього хочеш? Я ставлю пропозицію депутата Богдана Євгеновича про те, щоб ми повернулися до розгляду питання про затвердження заступників Долинського міського голови. Хто підтримує таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу порахувати членів комісії. Я так розумію, рішення не прийнято. Ми далі не маємо як розглядати питання порядку денного, тому оголошується перерва для консультацій із керівниками фракції. На жаль, нам не вдалося знайти порозуміння із керівниками фракції на Погоджувальній раді. На жаль, особисті амбіції окремих людей взяли верх. Так, я не боюся називати прізвища. Особисті амбіції людей поки що беруть верх. І, на жаль, це не дає нам можливості почати роботу ради, сформувати виконавчі органи ради. Я зараз разом із фракцією «Свободи» поїду до обласної організації, так, тому що позицію позаймав керівник фракції Голуб'як Тарас Ігорович, його бажання тільки бути заступником міського голови і більше ніяк не дає можливість нам продовжити роботу. На це погодилися фракції «Солідарності», ОРП і інші, які створили так звану більшість опозиційну. Мені прикро, але вони ставлять під загрозу подальшу роботу ради, виконавчих структур, виплату зарплат вчителям, виплату зарплат культурним працівникам та іншим працівникам бюджетної сфери. Зараз форуму у нас немає, тому перерва наша продовжується. Я буду Зараз, з хвилини. Піднімав руку Роман Володимирович. Є пропозиція провести реєстрацію, щоб було видно, хто на
Для продовження. Тут Віка поставила галочки, хто є. Важко зорієнтуватись, давайте краще в електронному режимі проведемо реєстрацію. І опублікувати. Звичайно, хто прийшов, хто залишився, хто налаштований на конструктивну роботу. Підказують мені наші фахівці, що технічно ми не можемо проводити реєстрацію, ми можемо її провести шляхом там голосування за якесь рішення. Наступне там у нас рішення є по порядку денному. Ми його зараз не будемо розглядати, але голосуванням за нього ми проведемо технічну реєстрацію тих депутатів, хто присутній. Погодитись на таке? Ну, щоб розуміли, що ми не голосуємо за це рішення, ми просто реєструємося, бачимо, скільки є депутатів в залі, які готові працювати. Є в коридорі? Наталя, будь ласка, закличте депутатів. Якщо є, то я тобі дуже радий. Зараз технічно поставити це питання на голосування. Це буде наша реєстрація в залі, скільки є присутніх депутатів. Прошу реєструвати. Шістнадцять депутатів. На превеликий жаль, у нас немає кворуму. Необхідно для прийняття рішень мінімум там 17 депутатів і голова. Тому ми вимушені продовжити нашу перерву до завтра, до 10-ї години ранку. Я сподіваюся, що ми до того часу знайдемо порозуміння з депутатами і продовжимо. Ще одне оголошення, шановні колеги, я прошу ще хвилинку уваги. Так закон поставив у нас в рамки, що ми до 25 грудня повинні прийняти бюджет. Для того, аби ми могли жити вже на наступний рік. 25 грудня у нас вихідний день, тому останній день проведення сесії, на якій ми можемо приймати бюджет, це 24 грудня. Тому я зараз підпишу розпорядження про скликання позачергової сесії на 24 грудня. Це буде бюджетна сесія, де ми приймемо, надіюся, ми приймемо всі програми, регламент ради, а також приймемо рішення про бюджет. Я вам дякую за увагу. До завтра, до 10-ї години. Дякую.